День урядової ідентифікації не інакше триває нині під парламентським куполом на вулиці Грушевського у столиці. Триває, правду казати, від самого ранку, з кількома перервами. І дотепер рішення не було про прізвища конкретних людей, затверджених на посадах міністерських очільників. Чи змінилася ситуація? Запитання до Марії Васильєвої. Вона у Верховній Раді на власні очі спостерігає за процедурою урядового працевлаштування. Машу, добрий вечір. То ти вже знаєш, хто із людей, хто ці люди, які відповідатимуть за конкретні галузі української економіки, українського життя? Тобто, хто отримав міністерські портфелі вже? Так, Сашо, справді, частина із них старі, зі старого складу уряду, а деякі абсолютно нові. Почну із того, що до Верховної Ради недавно завітав президент Петро Порошенко, і в його присутності Рада нарешті взялася за формування уряду. Перше, що зробила, це перепризначили за поданням президента міністра закордонних справ Павла Клімкіна та міністра оборони Степана Полторака. Обох президент дуже хвалив і сказав, що ані трохи не шкодує про те, що доводиться вдруге тих самих людей перепризначати до уряду. Що стосується решти, то особливий наголос президент зробив на тому, що відтепер в українському уряді будуть працювати троє іноземців. Це громадянин Литви, громадянин Грузії і громадянка США, які відсьогодні стали громадянами України. Бо президент підписав указ про надання їм громадянства України для того, щоб вони могли очолювати пости в українському кабінеті міністрів. Але, до речі, він також сказав і про те, що він дослухався до прохання своїх бойових побратимів зі Сходу, де воюють не тільки українці, а і громадяни Білорусі, Росії і Грузії. І на їхнє прохання він також готовий підписати указ про надання громадянства України і їм теж. Я, наприклад, твердо стою на позиції, що ми маємо залучати найкращий міжнародний досвід аж до включення або делегування представників інших країн, дружніх до України, до уряду. Звернення до президента України щодо надання українського громадянства білорусам, росіянам, які зі зброєю в руках разом з вами захищали честь і незалежність держави, як я і обіцяв, я підпишу указ про присвоєння, про надання їм українського громадянства. Вони пройшли це і випробували. Ну, як бачимо, ця пропозиція, ця обіцянка президента викликала бурхливу реакцію, схвальну реакцію у парламентській залі. Ну, а тепер щодо, власне, складу майбутнього уряду, решти цього складу. По-перше, економічний блок, там є така особливість, він практично повністю представлений не політиками. Це Міністерство фінансів, це якраз Наталія Яресько, це громадянка США, від сьогодні громадянка України. Вона прийшла за квотою блоку Петра Порошенко. Міністерство економіки – литовець, а від сьогодні українець Айврес Абрамявічус, також від БПП. Міненерго – Володимир Демчишин та Мінагропрод – Олексій Павленко. Обидва не мали жодного стосунку до політики раніше. Олексій Павленко – рекомендований Самопоміччю. Крім того, будуть призначені в разі голосування віце-прем'єри Геннадій Зубко, який до того був в адміністрації президента заступником глави адміністрації. Він також за квотою блока Петра Порошенко. І Валерій Вощевський, також віце-прем'єр, майбутній, можливо, за квотою радикальної партії Ляшка. Ну і переходимо до гуманітарного блоку. Там, зокрема, Міністерством охорони здоров'я опікуватиметься буде в разі, якщо підтримає Верховна Рада, Олександр Квіташвілі. Це грузин, який займався реформою охорони здоров'я в Грузії. Він іде за квотою блока Петра Порошенко. Міністерство культури, всім відомо, В'ячеслав Кириленко за квотою Народного фронту. Міністерство соціальної політики Павло Розенка від блоку Петра Порошенка. Мінекології Ігор Шевченко від за квотою Батьківщини. Ну, а крім того, залишається і частина тих урядовців, які працювали у попередньому складі Кабінету міністрів, крім уже проголосованих Клімкіна і Полторака, яких уже підтримали. Ще найімовірніше залишаться у новому уряді міністр МВС Арсен Аваков, Сергій Квіт, міністр
міністр охорони, міністр освіти, і Павло Петренко, міністр юстиції. Крім того, вирішили сьогодні, що решту складу Кабінету міністрів голосуватимуть пакетом. Проти цього виступала Самопоміч. Вони це рішення про пакетне голосування також не підтримали, але голосів вистачило і без них. Натомість блок, опозиційний блок, це колишні регіонали, і важко звикнути до цієї нової назви. Опозиційний блок демонстративно покинув залу парламенту і вийшов, як сказав Олександр Вілкул, представник цієї фракції, про те, що голосувати за новий склад уряду вони не хочуть, бо старий склад уряду їм не подобався і не відзвітував на прощання. Ну, власне, це колишнім регіоналам було потрібно для того, щоб мати змогу покритикувати кабінет Арсенія Яценюка за високу девальвацію і за відсутність реформ, як вони вважають, але такої змоги їм не дали. Зараз триває обговорення майбутнього складу Кабінету міністрів, також процедури голосування. Ну і будемо сподіватися, що хоча б до півночі Україна таки отримає, як і обіцяв Арсеній Яценюк, повний склад Кабінету міністрів. Саша? Машу, дуже дякую за розлогу і докладну розповідь. У Верховній Раді триває голосування за склад Кабінету міністрів, точніше казати, обговорення. Є висока ймовірність того, що в новому складі Кабінету міністрів буде щонайменше три колишні іноземці – громадяни Литви, Сполучених Штатів та Грузії, а відсьогодні – громадян України. Щойно на прямому зв'язку з Верховною Радою була Марія Васильєва.